UX розшифровується як User Experience – користувацький досвід. UX-дизайнер продумує, як буде складатися взаємодія користувача з сайтом або програмою, і який досвід він отримує в результаті. Зона відповідальності UX-дизайнера – це те, як продукт має працювати. UI перекладається як інтерфейс користувача, від англійського User Interface. UI-дизайнер продумує те, як повинен виглядати сайт або програма і який настрій він передаватиме користувачу. Його зона відповідальності – зовнішній вигляд та характер інтерфейсу. Інтерфейс – це система умовних знаків, за допомогою якої комп'ютер спілкується з людиною. І UX, і UI-дизайнер відповідають за те, щоб ці двоє порозумілися. Якщо UX-дизайнер вирішує, куди краще помістити кнопку, UI-дизайнер продумує, як вона виглядатиме. UX можна назвати підготовчою роботою. На цьому етапі дизайнер виступає в ролі дослідника та шукає відповіді на наступне питання. Перше. Хто користуватиметься цим сайтом чи додатком? Друге. В яких умовах це відбуватиметься? Третє. Яку проблему користувача має вирішити цей продукт? Четверте. Чому людина має користуватися саме нею? У чому цінність вашої програми? UX-дизайнер продумує кожну дрібницю сайту або програми так, щоб їм було комфортно користуватись. Так, щоб кожна дія, яку робить людина, давалася їй легко. UI – це вже втілення. UI-дизайнер робить так, щоб працювати з сайтом або програмою користувачеві було не тільки зручно і звичайно, але й естетично приємно. Насправді UX і UI настільки взаємопов'язані, що навіть пишуть їх тепер через слеш, а проєктування інтерфейсів від планування до реалізації у багатьох компаній сьогодні займається одна людина. UX, UI-дизайнер або дизайнер інтерфейсів. Виходить, дизайнер інтерфейсів – одна з тих професій, для освоєння якої не потрібно вивчатися фізики чи лірики, техніки чи гуманітарним навикам. Досить відчувати, що хочеш створювати корисні речі для людей, які роблять їхнє життя краще. Колись все те, чим сьогодні займаються дизайнери інтерфейсів, робили веб-дизайнери. Ці хлопці – першопроходці в розробці інтерфейсів користувача. Саме у 90-х вони створювали перші сайти. На той час веб-дизайнери не тільки відповідали за візуальний дизайн інтерфейсів, але й розробляли їх. Сьогодні поняття веб-дизайнер можна назвати застарілим. Одну частину цих завдань тепер виконує UX UI-дизайнери, а друге перейшло до програмістів. Якщо дизайнер інтерфейсів працює тільки над одним проєктом в рамках однієї компанії, тобто він від і до відповідає за конкретний продукт, його називають продуктовим дизайнером. Але як тільки він влаштовується в агентство чи студії, він знову перетворюється на дизайнера інтерфейсів. Але кожен дизайнер сам вирішує, як себе називати. Останнє, кого ми згадаємо, це графічні дизайнери. На відміну від дизайнерів інтерфейсів, вони значно більш мірою художники і працюють вже над зовсім іншими завданнями. Наприклад, можуть намалювати плакат чи афішу, придумати упаковку чи обкладинку книги. Справа не в тому, як ти вирішиш себе назвати. Набагато важливіше те, чим цікаво тобі займатися і яке завдання ти хочеш вирішувати. Визначитись з цим найпростіше на практиці. Якими бувають інтерфейси? Майстерність приходить із досвідом, а досвід з кожним новим проєктом. Їх буде багато і все вони будуть різними. А якщо тобі здається, що проєктування інтерфейсів обмежується лише сайтами або програмами, поспішаємо порадувати. Спектр завдань буде набагато ширшим. По-перше, це сайти.
Чим зачепити користувачів, які вже бачили тисячі сайтів? Як правильно подати товар клієнта? Чи можна зробити працю з сайтом зручніше? Щоб створювати привабливий та оригінальний продукт, дизайнеру потрібно відповісти на всі ці та інші питання. Мобільні додатки. Принцип розробки мобільного дизайну мобільного додатка схожий на роботу над сайтом. Однак інтерфейси додатків мають свої правила, за якими повинні грати дизайнери. Автомати та термінали. Дизайн інтерфейсів, автоматів і терміналів, окрема, складна область, в якій важливо враховувати такі додаткові нюанси, як, наприклад, рост людини і положення при використанні інтерфейсу, освітленість або безпеку даних, наприклад, під час введення пін-коду в банкомат. Панелі автомобілів. Інтерфейс панелі автомобілів – ще одне цікаве завдання. Він повинен бути продуманий так, щоб не відволікати, але допомагати водіям та бути зручним для використання однією рукою. Побудова техніка. У побудовій техніці під інтерфейсом розуміють не лише екрани з цифрами та різні сенсорні датчики, але й усі важелі та кнопки. А у пральній машині навіть ручка відкриття дверця теж елемент інтерфейсу. Дизайнер одного разу, дизайнер назавжди. Одним проєктуванням інтерфейсом справа не обмежиться. Поступово це стане способом мислення. Ми почнемо дивитися на світ інакше, а про багато речей замислюватися вже в зовсім в іншому ключі. Що керує потоками людей у супермаркеті? Чому двері тролейбусів зроблені так, що посідають одне додаткове місце у салоні? Як можна зробити світ кращим, а людей щасливішими? Стаючи дизайнером інтерфейсів, ти наби даєш клятву, що на чолі кута для тебе завжди будуть потреби користувача, а ти, у свою чергу, візьмеш на себе багато його болю. Ми все чаще робимо покупки онлайн, переносимо справи в нові і нові програми, постійно сидимо в соцмережах. Без UX/UI-дизайнерів це швидше за все було б неможливо. Ключові навички. Навички спеціаліста у будь-якій області прийнято ділити на hard and soft skills, тобто жорсткі та м'які навички. Навичками з першої групи людину можна навчити. Вони закріплюються у мірі того, як вона набиває руку. На освоєння м'яких навичків може піти все життя. Кількісними показниками їх практично не виміриш. Вони залежать від характеру людини та її досвіду взаємодії з людьми. Наприклад, хард-скіли продавця – це вміння працювати з касою, робити скасування та інше. А приклад софт-скілів – здатність розташовувати до себе людей. Тепер подивимось, які навички повинен мати дизайнер інтерфейсів. Хард-скіли дизайнера інтерфейсів. По-перше, це дослідження аудиторії. Що більше ти знаєш про користувачів, то краще буде твій продукт. На цьому етапі дизайнер інтерфейсів повинен отримати відповіді на три питання, про які ми говорили раніше. Хто користується, за яких умов і навіщо? Друга навичка – створення макетів. Макет – це візуальний образ майбутнього продукту, зображення, яке показує, як інтерфейс виглядатиме після верстки. Створення макету – найдбайліша складова роботи дизайнера інтерфейсу. У цьому етапі важливо продумати кожну деталь майбутнього продукту. Третя навичка – тестування гіпотез. Гіпотеза – це припущення, яке потребує доказів. Допустимо, на сайті погано натискають на кнопку. Вивчивши його аудиторію, бачимо, що її частина становлять підлітки. Тому ми висуваємо гіпотезу, що в написанні на кнопці можна використовувати зрозуміліший імп-сленг. Тепер потрібно на який час змінити напис і простежити, чи піде за цим щось чи ні. Четверта навичка – аналітичні можливості.
З усього, з чим ми стикаємось, потрібно вміти робити висновки. Саме вони допомагають зрозуміти, що твоєму продукту потрібно виправити чи покращити. М'які навички. По-перше, вміння спілкуватися з колегами просто тому, що всім має бути комфортно. І з замовником, щоб його бути легше зрозуміти, а потім погодити з ним проєкт. І навіть із користувачами. Наприклад, щоб під час тестування вони не боялися говорити, що думають. Друга навичка – здатність ставити себе на місце іншої людини і бути гнучкою. Кожна людина має свою модель реальності. Вона не завжди збігається з твоєї. Основне завдання дизайнера інтерфейсів – зрозуміти, чого хоче користувач, то вирішити його завдання. А якщо ось не вийшло, спробувати ще раз іншим способом. Третя навичка – вміння аргументувати. Відстоювати своє рішення доведеться не лише перед колегами, а й перед замовниками. Або ґрунтування. Я так бачу, тут не проходить. Дизайнер повинен вміти пояснювати, чому його макет має такий вигляд. Четверта навичка. Готовність визнавати помилки та вчитись новому. По-перше, не всі наші рішення спрацюють з першого разу, і не всі наші гіпотези підтвердяться. І з цим треба вміти жити. По-друге, дизайнер інтерфейсів – це сфера, що швидко розвивається, а значить вчитись доведеться протягом усього шляху. Інструментарій. Отже, найбільш поширеними інструментами дизайнерів для обробки зображень – це Photoshop. Він найдавніший та найпоширюваніший інструмент для малювання та редагування зображень. Фотографії ретушують, ілюстрації створюють. Photoshop можливо встановити на будь-який комп'ютер, однак це не самий ідеальний інструмент. По-перше, програма не безкоштовна, щоб в ній працювати, треба придбати ліцензію. По-друге, це дуже важкий інструмент. Він вимагає багато місця під час встановлення, під час роботи споживає дуже багато ресурсів комп'ютера. По-третє, з матеріалами, створеними в Photoshop, доводиться багато працювати, розбираючись з тим, що в якому форматі передавати розробнику. Наступний інструмент – це Sketch. Інструмент створений спеціально для дизайнерів інтерфейсів. Sketch зробив революцію у сфері UI-дизайну. Це потужний, відночас простий та гнучкий редактор. У 2015 році Sketch був визнаний інструментом для розробки інтерфейсів. Але є і зворотній бік медалі. Sketch підходить тільки для операційної системи macOS, а для роботи з ним часто потрібно придбавати додаткові інструменти. А це подвійне витрачання грошей. Крім того, Sketch – інструмент для дизайнерів одинаків. Під час роботи з макетом перебувати у програмі може лише одна людина. Але коли працюєш у команді, одноразовий доступ до файлу має бути у всіх дизайнерів, а часом і у розробників. Figma. Figma – це онлайн-сервіс для дизайнерів інтерфейсів та розробників, що з'явився у 2016 році. Програму можна встановити як на комп'ютер, так і телефон. У Figma є дві ключові переваги – доступ до макету прямо з браузера та можливість спільної роботи над проєктом. Крім того, Figma все буквально зберігає в одному місці. Ти працюєш над актуальною версією макета, але завжди можеш знайти в історії попередню версію. Плюс замовник може залишати коментарі до проєкту у режимі реального часу. Інструмент має недоліки. Наприклад, Figma не працює без підключень до інтернету. І, звичайно, ця програма теж коштує грошей. Ставши дизайнером, ми зрозуміємо, що платити потрібно майже за все, і воно того варте. А скільки сьогодні Figma вважає найбільш популярним інструментом для дизайну інтерфейсів, ми пропонуємо ознайомитись професію саме з цим програмним додатком.
Mm-hmm.